Чернівецька обласна клінічна лікарня отримала сучасне медичне обладнання та медикаменти від німецьких волонтерів. Доброчинці вже не вперше привозять сюди гуманітарну допомогу, адже переконані, вона врятує життя багатьом українцям. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті. Повномасштабне вторгнення Росії у різні міста нашої держави об'єднало увесь світ. Щодня в Україну, зокрема і на Буковину, надходять тони гуманітарної допомоги, яка рятує людям життя. Нині ж німецькі волонтери направили необхідні медикаменти та обладнання в обласну клінічну лікарню. Медикаменти – це є медичне обладнання, операційний стіл. Ми пропрацьовували конкретні позиції щодо медикаментів. Вони теж бачили, що саме нас цікавить, і вони це зібрали в себе в своїй землі Швабія і, відповідно, в клініці. Іноземні доброчинці вже не вперше відвідують лікарню. Під час попередньої зустрічі вони чітко зрозуміли, що саме нам потрібно, розповідає генеральний директор Чернівецької обласної клінічної лікарні Сергій Бродовський. Місяць тому назад вони до нас приїхали з візитом, ознайомилися з нашою лікарнею, ознайомилися з тим контингентом пацієнтів, в тому числі внутрішньо переселенці, кого ми лікуємо, і вони прекрасно зрозуміли, чим вони хочуть нам допомогти. Участь у зборі необхідної допомоги брали усі небайдужі німці, адже війна, яка почалась в Україні, об'єднала усіх, розповідає представник благодійного фонду Lions Club Філіп Блодел. Завдяки волонтерам, благодійним організаціям та фондам вдалося зібрати необхідні медикаменти та обладнання за короткий відрізок часу. Ми звернулися до багатьох наших благодійників, серед них і університетська клініка в Аусбурзі, і декілька благодійних фондів, а також до приватних осіб. Нам вдалося зібрати різні медичні прилади та медикаменти, які ми зараз сюди привезли. Уся надіслана допомога буде зосереджена у Чернівецькій обласній клінічній лікарні, у якій медики щодня рятують життя багатьом людям, каже Олег Чорний. Допомога буде сконцентрована в нашій обласній клінічній лікарні, буде роздана в нашій відділення, які надають допомогу не тільки мешканцям Буковини, а й переселенцям, які до нас прибувають кожен день з усіх куточків України. Директор департаменту охорони здоров'я Чернівецької обласної військової адміністрації Олег Чорний подякував німецьким волонтерам, які у такий важкий час для України допомагають та підтримують Буковину. Хотів би висловити слова щирої подяки нашим друзям, колегам з Німеччини. Ми надзвичайно цінуємо всю ту допомогу, яка надається нам. Дана допомога врятує, я думаю, не десяток, а можливо навіть і сотні життів, як цивільного населення, так і військовослужбовців. До слова, загальна вартість подарованих медикаментів та обладнання становить 150 тисяч євро. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький Промінь.